18 липня Європейська площа зосередила усю музичну потужність першого дня джазу на Дніпрі. Відкрив фестиваль відомий дніпровський кавер-бенд «Funky Fresh». Музиканти виконували класичні джазові композиції та представили кілька власних. Ця подія – дуже важливий крок в їхньому розвитку, каже солістка гурту. Джаз-фестиваль – це завжди зустрічі з друзями, зі старими друзями, які тебе вже знають, і вони знають, що ти пела в минулий раз, і що ти будеш тепер піти. Ну і, звісно, все нове – це завжди добре. Треба стремитися обновлятися і не стояти на місці. Такої ж думки і квартет Романа Арчакова, адже не кожен день поруч із тобою грають зірки світового джазу. Наприклад, гітарист колективу Павло Сидоренко захоплюється творчістю Рішара Бона і дуже сподівається з ним поспілкуватися. Я его давно слушаю в разных проектах, это реально такая звезда мирового уровня. Мне всегда впечатляла его музыкальность, его ощущение музыки, разносторонние его взгляды с разными проектами. Один из кумиров. Наймолодший учасник Максим музикою займається всього 3 роки, але хлопець вже впевнений, що джаз – це його, а улюблений інструмент – саксофон. Очень классно, я прямо сам балдею от этого. Приятно, когда публика, ну это трудно описать словами, но это так классно, когда публика хлопает, ну бомба. І ці відчуття взаємні, адже слухачам подобається музика артистів фестивалю. Ой, это великолепно, Алешма, Израиль. Отлично, конечно, нам всегда джаз нравился. Это наша музыка. Кстати, будет завтра выступать. Родное. Настроение отличное. Пришли послушать друзей. Вот и стоим и в ожидании, в предвкушении прекрасного фестиваля, который будет у нас в городе. Настрій гарний, прекрасний. Ми дуже полюбляємо джаз, тому що і в музичній школі наші улюблені твори були також джазовими. Очень хорошо. Очень приятно слушать музыку таку, ну, живую в плані. Побольше би такої музики. Саме за неповторною атмосферою деякі гості приїжджають з інших міст, як Андрій та Юлія. Подружжя до Дніпра завітало зі столиці на всі 4 дні фесту. Там маємо квиточки на суботу та неділю і на безкоштовні дні, щоб подивитися саме дніпропетровські місцеві колективи також вирішили приїхати завчасно. Такі відгуки безумовно радують, але ще приємніше бачити, як люди, просто проходячи площею, замість справ затримуються біля сцени і насолоджуються музикою, каже організатор фестивалю. Не всі любителі, фанати і цінителі джаза, які розрізняють нюанси Чарлі Паркера, там, Дюка Еллінгтона і так далі. Це праздник, це, прежде всього, праздник, це радість. І, вроді би, як радість, бацила радості почала захватувати цей город, наш город любимий. Окрім солідного лайнапу, цьогорічний джаз винятковий ще своєю лояльністю до слухачів. Безкоштовні броні у фан-зону на Монастирському, додаткові вільні сцени та понтонний міст. Якщо зацікавились, нагода послухати якісну музику ще є. Фестиваль «Джаз на Дніпрі 2019» закінчується 21 липня. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.